Понад мільйон тюльпанів розцвів у Кропивницькому дендропарку. Цьогоріч там висадили 60 видів цих квітів. Більшість сортів – нідерландські. Попри вибагливість, український клімат рослини вподобали. На 12 гектарах розкинулись візерунки – від червоних сердець до української вишиванки. Між рядками зробили спеціальні доріжки, аби можна було сфотографуватися на квітучому тлі без шкоди для рослин.